Друг попросив. Товариш попросив приїхати. Сказав, оплатить бензин і за те, що їдемо 3000 гривень зверху. Сказав, не орієнтується в GPS-навігації. Треба буде знайти кілька адрес, заїхати і забрати. І потім от забрати його. Це один із підозрюваних у шахрайстві. Чоловік запевняє поліцейських, привіз друга у Рівне. Ні в яких аферах участі не брав, разом із товаришем приїхав з Дніпропетровщини, але були затримані рівненськими копами. У вулиці Грушевського було затримано двох осіб 81-го та 95-го років народження, які шахрайським шляхом заволоділи грошовими коштами у жительки міста Рівне в сумі 15 тисяч гривень та 700 доларів. Потерпіла звернулась до поліції наприкінці березня. Жінка заявила, її ошукали. Вночі на стаціонарний телефон подзвонив невідомий. Представився лікарем та повідомив, що невістка потрапила у ДТП, тому терміново треба кошти на лікування. А пізніше прийшов кур'єр, який забрав у пенсіонерки майже 35 тисяч гривень. Наразі проводяться слідчі дії та перевіряється інформація стосовно причетності даних осіб до скоєння аналогічних злочинів на території міста. З автівки підозрюваних вилучили речові докази, зокрема мобільні телефони, сім-картки та гроші. Свою вину жоден не визнав. Один представився водієм, інший розказав, приїхав в місто на підробіток. Роботу знайшов на сайті оголошень. Звичайне оголошення, нічого такого не було. Потрібен кур'єр по доставці документів, робота по містам України. Обоє чоловіків раніше не потрапляли в поле зору правоохоронців. Санкція інкримінованої статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Ліліана Лапка, телеканал ITV.